Рада заборонила мобілізацію військовозобов'язаних до 25 років. Верховна Рада заборонила мобілізацію обмежено придатних військовозобов'язаних у віці 18-25 років без власної згоди. Законопроект 11379-д в цілому у другому читанні проголосували 311 парламентарів, повідомила народна депутатка Ірина Геращенко. В цілому проголосовано внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації для всіх категорій військовозобов'язаних, яким не виповнилося 25 років. Номер 11379-д про неможливість мобілізувати осіб віком від 18 до 25 років, які мають статус обмежено придатних. Вони можуть бути призвані на службу лише за власною згодою, написала політик. Цей закон набирає чинності з наступного дня після його опублікування. Водночас демобілізація обмежено придатних чоловіків віком від 18 до 25 років поки не передбачена. Цю норму Комітет з національної безпеки виключив з законопроекту напередодні. Статус обмежено придатне означає, що людина не підходить для строкової служби у мирний час через стан здоров'я, хто не знає, але не може бути призвана на службу під час війни. Раніше повідомлялося, що Міноборони розіслала директиву в ТЦК про заборону мобілізації чоловіків до 25 років. Це лише була директива, шановні українці. Саме так. І цей законопроект, який прийняли, 11379-д, про що він каже? Мобілізації не буде для чоловіків, які були обмежено придатні. В чому маніпуляція? А у нас вже згідно нових змін до законодавства обмежено придатних немає. Взагалі немає. Такого навіть статусу. Це мається на увазі тих, хто отримав цей статус до прийняття нових змін і постанов. Хто отримав цей статус. Але ще хочу раз сказати, що якщо вже скасовано такий статус, цей закон працювати не буде. Навіть для обмежено придатних. Чому? Тому що їх все одно будуть призивати від 18 до 25 років. І після 50 по 60 також будуть призивати. І це факт, про який замовчується народними депутатами. Цей закон не буде працювати навіть для обмежено придатних. ТЦК все одно, кого мобілізувати, інвалідів, не інвалідів. Вони не пишуть, що здорові, і їм до лампочки, що ви не здорові. І навіть вища комісія ВЛК може не врятувати від мобілізації. Є вже такі випадки, коли їм все одно на вас. І тільки рішенням суду може бути переглянуто вашу персональну справу. Тому відмовляйтеся від силового проходження ВЛК, саме силового. І так буде правильно. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридичний захист правовий по темі ТЦК СП військового права коштує 700 гривень.
Заповнення позовної заяви в суд. 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд. 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Термінова допомога і консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує 500 гривень. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи, як водити автомобіль, статусу людини також коштує 1000 гривень. Замовляй в мене послугу за кодом ЄРДПО. Дізнайся про свого контрагента та дізнайся про ТЦК. Замовляй в мене витяг. Звертайся за електронною адресою academy.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост. В описі до відео ви можете робити донати. Жми кнопку «Спонсорство» «Спонсорувати». Також ти можеш надіслати донат на мій криптоаманес або картку. Дякую за увагу. Гарного вам дня, шановні українці. Разом доб'ємо до мільйону. Дивіться мої минулі та наступні відео. Дякую за увагу.